9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Російські найманці порушували режим тиші 17 разів. Загострилася ситуація на Світлодарському напрямку. На цій ділянці окупанти били з гранатометів. Побільшало обстрілів і на Луганщині. Натомість у районі Донецька вогнева активність ворога стишилася, зазначили у штабі операції об'єднаних сил. На приморській ділянці фронту через спекотну погоду вдень на позиціях порівняно тихо. Стрілянину окупанти починають із настанням сутінків. І найбільше дошкуляють нашим військовим ворожі снайпери. На передових опорних пунктах оборонців Павлополя побував Ігор Левинок. Було дуже добре слышно. Не міномет, а іменно артилерія. Жодного дня без ворожих обстрілів. Неспокійна передова під Маріуполем. Нульові позиції українських морських піхотинців в районі селища Павлополь. Засвітла тут панує відносна тиша. Та щойно сутеніє, окупанти дістають зі схованок великі калібри. Вони використовують як крупнокалібрні кулемети, так і міномети, заборонену зброю. Бойовики закріпилися на протилежному березі річки Кальміус. Лісосмуги, так звана «зеленка», сприяють роботі ворожих снайперів. Приходиться, собственно, от, прятатися по окопам, по всій цій ерунді. Клійонку, слышно, що і чашки сносять, буває, що поставив чай, поки сів, упав, смотрю, дірка. Ну. Ворожі снайпери у цій місцевості немов справжнє стихійне лихо. Хлопці глибоко окопалися, голови над бруствером краще не піднімати. До того ж, морпіхи розповідають, що снайпер інколи стріляє ще й у бік бойовиків, аби дати привід пропагандистам дискредитувати українську армію, ніби це вона порушує перемир'я. Стріляє в сторону позиції одної, у якої там наблюдатель сидить. Ну і типу він фіксує, що типу наші стріляють. Російські найманці не дотримуються жодних правил війни. Нерідко вони відкривають вогонь навіть по місцевих рибалках, які промишляють на Кальміусі. Стріляли по рибалкам. Ми, якби наші військовослужбовці, роз'ясняють даним населенню, що такого не треба робити, хоча люди не слухають, все одно випускають на воду. Хлопці жартують, певні зміни після оголошення врожайного перемир'я усе ж таки є. Стріляти по ворогові не можна, тож українські солдати більше стали доглядати за власним врожаєм. Навесні посадили відро картоплі. Ну, без свого, ну як, я не розумію, земля така є, земля наша бідна. Треба ж, ну, хоч щось по-любому посадити, хоч було б щось. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. Росія блокує питання звільнення українських заручників. Про це написала Ірина Геращенко за підсумками засідання тристоронньої контактної групи. І додала, Київ очікує офіційної відповіді від Москви щодо обміну 25 липня. Вона нагадала, що українська сторона запропонувала Кремлю звільнити незаконно утримуваних політв'язнів в обмін на 36 затриманих росіян. До списку з обміну можуть потрапити Сущенко, Сенцов, Кольченко, Клих, Карп'юк, Панов, Гриб та інші українці і кримські татари з російських тюрем. Слідчий комітет Росії приховує результати судово-медичної експертизи за фактом смерті кримської активістки Віджія Кашка. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Захист, зокрема, розглядає версію вбивства жінки та вимагає результати експертизи. Ветеран кримсько-татарського руху Віджія Кашка померла торік у листопаді. Їй стало зле під час затримання у Сімферополі активістів. Рахункова палата перевірить підприємства «Укроборонпрому», серед яких і завод «Маяк», де виготовляють міномет «Молот». Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив голова Рахункової палати Валерій Пацкан. Напередодні ж на Рівненському полігоні провели слідчий експеримент. Намагалися з'ясувати, чому міномет вибухнув 6 липня. Тоді троє бійців загинули і 9 були поранені. Що вдалося з'ясувати, розкажуть наші кореспонденти. Рівненський полігон, де відбувалися випробування міномета, напередодні для журналістів був закритий. Там працювали експерти та представники Міноборони. Військовий прокурор Рівненського гарнізону стверджує, ця зброя з тієї ж партії, що й міномет, який вибухнув минулої п'ятниці. Ми порівняли, два підрили зробили. Один підрив з одною міною панелі ствола, другий підрив з двома мінами. Усі залишки ми замірили. Всі стволи, які залишились, вилучили. Подальшому будуть направлені на комплексну експертизу. Коли будуть відомі результати, прокурор не прогнозує. А ось версії того, що сталося, має уже три.
У нас з'явилася третя версія. Перша версія – це безпосередньо людський фактор, це двійне зараження міномета. Друга версія – це неналежний технічний стан самого міномету «Молот». І третя версія – це неналежний технічний стан міни, яка заряджалася міномету. Тим часом шестеро поранених і досі у Рівненському госпіталі. Лікарі кажуть, їхній стан задовільний. Хворим зразу ж в той же день, в п'ятницю, було проведені планові оперативні втручання мілкі по видаленню осколків, стабілізації ран. І з того часу проводиться лікування щоденне. Ще трьох військових відразу після трагедії відправили до Львова. Мати Антона Фортуни дізналася про те, що трапилося із соцмереж. Каже, син не розповідав, що служить. Він пам'ятає лише момент після трагедії цієї. Він пам'ятає, як його транспортували вертольотом, пам'ятає, як з ним розмовляв лікар. Але сам момент трагедії він не пам'ятає. Інциденти з молотом стаються не вперше. Два роки тому міномет розірвався на полігоні «Широкий Лан». Загинули двоє людей. У 2017-му вибухнув у зоні АТО неподалік Авдіївки, убивши трьох бійців. Експерти упевнені, молоти недосконалі. Сталь, з якої зроблений ствол, м'якша, ніж має бути. Сконструювали молот на заводі «Маяк» усього за два місяці. Виробництво однієї моделі обійшлося у 480 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Поліна Спасенко, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Сьогодні у Брюсселі другий і завершальний день саміту НАТО. Президент Петро Порошенко зробить спільну заяву з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Також глава держави разом із президентом Грузії візьме участь у засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні глав держав та урядів. У кулуарах саміту Порошенко проведе низку двосторонніх зустрічей. Агресивні дії Росії підривають євроатлантичну безпеку. Про це йдеться в декларації саміту НАТО, яку ухвалили напередодні. В Альянсі зауважили, що понад два десятиліття намагалися побудувати партнерство з РФ, але та знехтувала цінностями, принципами і зобов'язаннями, що лежать в основі їхніх відносин. Також у декларації НАТО закликає Росію зупинити втручання в Україні та вивести військові підрозділи, оснащення і найманців з її території. Представники Альянсу суворо засудили анексію Криму та додали, що ніколи її не визнають. А також висловили стурбованість катуваннями та незаконними вироками українцям на території Росії та Криму. Македонію запросили до офіційних переговорів щодо вступу в НАТО. Таке положення додали до підсумкової декларації саміту. Утім, до Альянсу держава приєднається лише після того, як затвердить нову назву. Як заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, це рішення мають ухвалити жителі країни на референдумі. Ми вітаємо історичну угоду між Афінами і Скоп'є. І сьогодні ми вирішили запросити уряд Македонії до офіційних переговорів про вступ. Щойно усі внутрішньодержавні процедури стосовно перейменування країни буде завершено, Македонія стане 30-м членом НАТО. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію щодо підтримки країн Східної Європи і НАТО. Про це повідомило посольство України у Сполучених Штатах на своїй сторінці в Фейсбуці. У документі засуджують масштабне порушення Росії суверенітету і територіальної цілості України, яке триває і досі, та схвалюють збереження антиросійських санкцій до повного виконання мінських домовленостей. Таку підтримку НАТО у Конгресі США висловили на тлі критики Дональдом Трампом країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Сполучені Штати погрожують санкціями компаніям, які братимуть участь у будівництві газогону «Північний потік-2». Таку заяву оприлюднили у Державному департаменті США. Там вважають, що газопровід підірве загальну енергетичну безпеку та стабільність Європи. Про які саме обмеження йдеться в Держдепі наразі не уточнили. Раніше проти будівництва «Північного потоку-2» висловилися Литва, Латвія, Естонія, Польща та Україна. Готовий жертвувати собою заради країни. Це про новообраного президента Мексики. Лопес Обрадор оголосив тотальну боротьбу з корупцією і хоче навчити мексиканців економити власним прикладом. Що цього вийшло, розкаже Анна Філь. Андрес Мануель Лопес Обрадор, а для більшості просто АМЛО, за першими літерами імені, знає, як сподобатися журналістам. Не встиг новообраний мексиканський президент ще й на посаду заступити, як вже шокував усіх. Відмовився від супроводу охоронців і президентського кортежу і роз'їжджає вулицями Мехіко на своєму білому фольксвагені. Щоправда, в оточенні натовпу репортерів та звичайних містян.
Іноді політик аж надто близький до народу. Usaremos historia convocó a un mitin en la explanada delegacional. Лопес Обрадор хоче кардинально змінити країну, побороти корупцію і зменшити бюджетні витрати. Його політика – жорстка економія. Навіть якщо на мені і сорочки не залишиться, ми будемо й далі затягувати паски. Тож політик оголосив, зрікається усіх президентських благ, резиденції, половини зарплати, літака, автомобіля та охоронців. Я не буду користуватися послугами персоналу при президенті. Схвалюють такий крок майбутнього глави держави не всі, непокояться силовики. Адже тепер мова йтиме про безпеку та репутацію не окремої людини, а цілої держави. Не забезпечувати мінімальний захист президента – це наражати на небезпеку усю державу. У відчаї і команда Обрадора, адже незабаром йому доведеться приймати високопоставлених гостей. Держсекретаря США Майка Помпео, міністра внутрішньої безпеки Кірстен Нільсен і зятя Дональда Трампа Джареда Кушнера. Вести перемови з ними Обрадор збирається у власному будинку. Утім, фахівці переконують, жертвувати собою і безпекою закордонних візитерів йому не дозволять. Тут уже потрібно не просто гарантувати фізичну безпеку президента і його родини. Якщо він не хоче, щоб президентські охоронці цим займалися, доведеться комусь іншому. 1 липня Лопес Обрадор здобув рішучу перемогу на виборах і заручився підтримкою більше 53% мексиканців. Обіцяв боротися з хабарями, а головне – зі злочинністю та масовими вбивствами, від яких потерпає країна. Також налагодити відносини з американським президентом. До цього Обрадор майже 20 років був мером Мехіко. Незважаючи на низку успішних нововведень у столиці, опоненти називають політика звичайним популістом і навіть новим Уго Чавесом. Адже його надто радикальні ідеї можуть відлякувати закордонних партнерів та ізолювати країну. Інаугурація нового лідера відбудеться 1 грудня цього року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Французький військовий гелікоптер розбився під час навчання у Кот-д'Івуарі. Один пілот загинув, інший зазнав поранень. Його доправили на батьківщину. За життя військового нині борються медики. Трагедія сталася за 20 кілометрів від найбільшого міста країни – Абіджана. Вертоліт здійснював тренувальний політ у рамках спільних навчань Збройних сил Франції і Кот-д'Івуару. Причини аварії з'ясовують. Кількість загиблих під час протестів у Нікарагуа сягнула понад 3,5 сотень осіб. Лише за останній тиждень 40 жертв. Більше як 2000 людей поранені. Масові сутички не вщухають із середини квітня. Приводом для акцій стала реформа медичного страхування. Попри те, що згодом президент її скасував, протести не припинилися. Опозиція, зокрема, вимагає дострокових президентських виборів. Понад 200 людей отримали теплові удари під час музичного фестивалю в американському Нешвілі, штат Теннессі. З них 30 ушпиталили, зокрема, і 5 дітей. Температура повітря у місті сягнула 35 градусів за Цельсієм, тож медики запевнили, самопочуття відвідувачів фестивалю не пов'язане зі зловживанням алкоголем. Постраждалі елементарно пили мало води, а вона вкрай необхідна за екстремальної спеки. До найбільшого національного свята – Дня взяття Бастилії – готуються у Парижі. Там вже почалися репетиції головного параду. У ньому візьмуть участь кілька тисяч військовослужбовців та авіація. Разом із французами єлисейськими полями крокували піхотинці з Японії та Сінгапуру. Їх запросили, щоб засвідчити особливі відносини Франції із цими державами. День взяття Бастилії святкуватимуть у суботу. Військовий парад – головна частина цього дійства. Міжкультурний екологічний табір влаштували європейські волонтери на Вінниччині. Протягом 2 тижнів молодь з Австрії, Франції, Нідерландів та Польщі попрактикується у будуванні хаток-мазанок та познайомиться зі стародавніми українськими традиціями. Натомість волонтери навчатимуть місцевих жителів азів своєї мови та навичок сортування сміття. Розкажуть, як живуть сільські мешканці за кордоном. Магда Кривов'яз розповість подробиці. Ціна – це село у Вінницькій області. Раніше, кажуть місцеві, тут було давнє місто Янгород. Тут фортецю спалили після того, як власне, відбулася ця битва, і фортецю було якби, знищено, спалено. Місцеві якби, жінки, які там вціліли, почали вишивати такими чорними нитками. І зараз це така традиційна вишивка. І хоча дістатися сюди нелегко, крутими стежинами потрібно спуститися в урочище, зараз тут оселилося 12 іноземних волонтерів, які організували екотабір. Це такий новий формат якогось волонтерського обміну, коли люди ніби покидають всі свої
зручності і йдуть сюди, щоб на 2 тижні відмовитись від інтернету, від зв'язків, від своєї роботи, і приділити себе природі, спілкуванню і фізичній роботі. Нам подобається ця робота, такі прекрасні краєвиди. І ще люди тут надзвичайно гостинні, доброзичливі, залюбки допомагають нам. Сьогодні тут майстер-клас. Місцеві майстрині вчать юних волонтерів будувати житло за давніми українськими традиціями. Вони вміють це робити чи не з дитинства. А ось француженка Дафна бачить таке вперше, хоча й вивчає історію та культуру різних народів. Береться пісок, кінський гній, це заливається водою, усе замішують вручну. І виходить щось подібне до глини. У Франції такого я не бачила. Всі роблять, всі оздобні, всі в нас стараються, той білує, той масти, той красить, все роблять. Вчаться тут не лише іноземці, а й українці. Волонтери пояснюють, як сортувати сміття та діляться досвідом, як зробити так, аби село стало європейським. Наші села і українські дуже відрізняються. Ми мали таку ситуацію 60-70 років тому. Для мене це село далеке минуле. І мені цікаво побачити, як живуть люди в таких умовах. Бачення наше, якби нашої діяльності тут, це більше розповідати про цікаві місця, запрошувати тут туристів, показувати, що тут в Україні теж можна багато чого відкривати, пробувати. Триватиме табір ще 2 тижні. Роботи, кажуть волонтери, вистачає. У планах створити тут майданчик, де туристи та місцеві жителі зможуть обмінюватися навичками та проводити різноманітні майстер-класи. Магда Кривов'яз, Олексій Шматок, новини телеканал Інтер, Вінницька область. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Ольга Бондарчук. Ну, а в мене все на цю годину. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.